В Івано-Франківську люди скаржаться на нову систему реєстрації пацієнтів, яка запрацювала в лікарнях кілька місяців тому. Містяни кажуть, замість спрощення і прискорення процедури, черги навпаки зросли, а потрапити на прийом стало справжнім випробуванням. Що пішло не так, з'ясовували мої колеги. Івано-Франківську вже 4 місяці, як усі поліклініки працюють з новою електронною системою реєстрації пацієнтів. Проте ефекту зменшення черг біля реєстратури та під кабінетами, кажуть франківці, поки що не відчули. То і так було треба чекати. Я колись чекала та й впала. А потім мене поставили на лавку. Ти дали укол. У соцмережах люди пишуть, що черги в лікарнях навпаки навіть зросли. Мовляв, якщо раніше одного пацієнта реєстрували і видавали талон за 3 хвилини, то тепер на це йде щонайменше 15. Прямо по коридору, 201 кабінет. Це приймальня головного лікаря, і тоді повертаєтеся до нас. Реєстратори запевняють, ситуація зміниться, коли вони нарешті завершать формувати базу даних своїх пацієнтів. На це знадобиться ще кілька місяців, адже із 40 тисяч жителів на сьогодні зареєстровано лише 7. Під віконечком черга велика в даний момент, тому що люди починають реєструватися ще. Через деякий час, коли більшість населення буде зареєстровано, це буде займати менше часу. Проте медики кажуть, що черги зараз і через збільшення сезонних захворювань. А головний лікар поліклініки запевняє, проблем немає. Я робила моніторинг і розмовляла з нашими пацієнтами. Мені цікаво, чи були задоволені від того. І ви знаєте, я скажу, вони задоволені від того, що вони... Розумієте, що він прийде на першу годину, допустимо, і він попаде до лікаря. Розумієте, і він не чекає в черзі. Щоправда, самі пацієнти іншої думки. Приміром, пан Михайло записався до кількох лікарів і потрапити до них зможе лише наступного тижня. Треба мені приміром до 15 лікарів. Я вже другий тиждень ходжу і ще на тиждень маю. Знаєте, через ту реформу. Раніше я в той же день міг попасти до лікарів. Лікарі запевняють, з часом система і справді полегшить пацієнтам візити до лікарів. Ольга Теребинська, Жанна Дучак, Зиновій Автанас. Новини телеканал Інтер, Івано-Франківськ.